сьогодні малесенький ліричний підступ. Много разів ми з вами розглянули основну теорему методу декомпозиції і довели її дуже потужно. Сьогодні розглянемо альтернативну формулювання. Воно рідше виникає, але воно просить трохи більш загальний характер. Ми будемо розглядати відношення без такої форми. У вас складність буде виражатися певною константою U для задач розміру 1. Та ось таким собі відношенням для всіх n, які трохи більше зовні. Тобто наша задача поділяється навпіл. І якщо n не парне, то будуть половинки різної довжини. Так? Заокруглення донизу, заокруглення догори. При цьому у нас у альфа і бета додатні константи. І альфа плюс бета в сумі більше за одиницю. F не спадна функція. Невід'ємна, не спадна. Тобто виглядає дуже схоже на основну теорему, за тим лише випадком, що тут різні заокруглення, відповідно, воно повинно себе якось інакше вести. От. Ну, насправді, як зараз побачимо, майже так само. От виявляється, що функція t визначена ось таким рекуррентним співвідношенням, такою нерівністю, задовольняє оцінці вона не може перевищувати певну функцію g від значення заокругленого логарифму, де функція g визначається ось таким чином. Це буде u, якщо k дорівнює нулю, та альфа плюс бета на g k мінус 1 плюс t від 2 в степені k на всіх наступних. Ну, відповідно, k це у нас всі ці невідомі числа. От. Значить, перед тим, як це доводити, ну, фактично, що ми маємо? Це наше рекуррентне співвідношення із складнощами. Ми замінюємо на більш просте рекуррентне співвідношення. Це взагалі лінійна, неоднородне рекуррентне співвідношення. Тобто, бачите, тут є ЖК, є попереднє ЖК мінус перше, так? І от є ще якийсь додаток. Якби цього не було, було б, звичайно, лінійно однорідне співвідношення, яке в комбані розглядали чи дві, чи три пари, якщо не пам'ятаю. Так? Тут не однорідне, воно трохи складніше розв'язується, але є штатні методи його розв'язати. Так? Ну, так само, як методи розв'язання лінійних та однорідних диференціальних рівнів. От. А наша функція t буде обмежуватись оцією більш простою функцією вже. От. Ну, доводимо, що нам робити. Значить, по-перше, давайте оці зірочки. Візьмемо і замінимо тут нерівність на рівність. Так, введемо нову функцію f. Яка буде визначатись рівністю. Тобто це буде u, якщо n дорівнює 1, і альфа f. n навпіл плюс бета f. n навпіл плюс t плюс f. Тоді я стверджую, що визначена таким чином функція f є також нескладною.
Значить, щоб довести, що ця функція не складна, ну, треба показати, що для довільного n f із n, що довільний f від n мінус. Ну, n натурально. Бо навіть натурального строго більш одиниці, це що. Так, ну і що ми маємо? Чому довільний f від 2? Це буде альфа на f від одинички, бо 2 нахил – це одиниця, так? Плюс бета на f від одинички, плюс f від 2. Згодні? Але f у нас невід'ємна функція, f маленька, так? Альфа плюс бета у сумі більше за одиничку, тому я стверджую, що це все буде більше відрівнювати f від одинички. Все чітко. Так. Якщо розглядати n строго більше за 2, то ми можемо скористуватись, ну, майже очевидними співвідношеннями. Ось n буде завжди більше за n навпіл, яке в свою чергу буде більше за n мінус 1 навпіл, яке в свою чергу буде більше за 1. Так само так, тут десь так стало, так для рівня 3, то буде. А ні, не буде. Є в нас ось такі співвідношення, тому ми нескладність функції f можемо доводити за індукцією наразі. Припускаємо, що для всіх натуральних n, які менше поточного, функція, ну, буде виконуватися ось така послідовність. Дивимось. Що ми дивимось? Що у нас f від n буде дорівнювати альфа f від n навпіл плюс бета f від n навпіл в інший бік плюс f від n. От. Оскільки ці два вирази вже будуть менші за n, то можемо використати індукцію і сказати, що то буде більше за альфа f від a n мінус 1 навпіл плюс бета f n мінус 1 навпіл. Ну і оскільки f у нас також не складна, якщо замінити n на n мінус 1, то значення також зменшиться. Так? Ну ось це вираз, це точнісінько f від n мінус 1. Ми не можемо розглядати випадок n дорівнює 2 таким чином, тому що не виконується ці співвідношення. Так? Тому f від 2 розглядаємо окремо. Для n від 3 і до нескінченності можна цим користуватися. Так. Ми бачимо, що у нас f велика – це не складна функція. Добре. Значить, далі. Я стверджую, що завжди буде виконуватись ось таке співвідношення. Ну, воно здається очевидним, знов таки, так? Бо у вас функція f мал... А, що я бачу? Звісно, що t. Так, у вас функція t визначається нерівністю, а функція f велика визначається рівністю. Відповідно, f повинна бути більша за t, так? Але, ну, знов таки, це треба строго доводити. Ми бачимо, що якщо n дорівнює одиничці, то все добре, так? От.
А для всіх інших М просто переслідуємося. Знов таки за індукцію припускаємо, що для всіх попередніх значень у вас ценна рідність показується. От. А, якщо воно менше або рівня альфа Т навпіл плюс бета Т навпіл плюс Ф від А. За індукцією ці два значення будуть менші за відповідні F великі. Буде тут альфа F навпіл. Плюс бета F плюс F від N. Ну, а ось це? Да. Це, власне, F від N. Тобто, знову маємо суто індуктивне доведення. Доволі очевидного факту. Так, давайте тут внесу якийсь... якийсь А. B. От, що ми маємо? Якщо у вас функція складності t менша за функцію f, так, на перевищує функцію f, ну, я можу стверджувати, що у вас t від n не просто менше, ніж f від n, а менше за f, а тут буде 2 в степені логарифм від n, але заокруглено до гори. Бо n – це просто 2 в степені логарифму. Якщо ви логарифм збільшуєте, то відповідно збільшується аргумент, а оскільки функція f не складна, то збільшується і значення функції. Так? От. Відповідно, якщо ввести нову функцію, g – це підфункція функції f великого, конкретно у точках, що дорівнює ступеням двійки, так? Тоді що можна сказати про функцію g? G від 0 дорівнює u, бо це буде f від 1, так? G від k – це f від 2 в степені k. За визначенням функції f можна розписати рекуренту. То буде альфа на g від k мінус 1 плюс бета на g від k мінус 1. Це все буде f 2 в степені k мінус 1. Тобто аргумент поділений на f плюс f від 2 в степені k. Тобто бачимо, що функція g задовольняє всім рекуррентному співвідношенню. Так. Ну і якщо підставити. Так, то, власне, одержуємо цю оцінку, яка у нас є. Тут оцінку, якщо спростимось, це рекуррентне співвідношення. Але з рахунок того, що ми його спрощуємо, то в нас і оцінка буде, ну, неточною. Так? Це буде оцінка зверху. От. На. Так, ну і знову, що ми маємо, що не так страшна теорема, які є наслідки. Я хочу теорему изменить основную теорему. Ну, основную.
основна теорема тобі одразу дає. Ну, оці... так, ні, спочатку. Основна теорема не розглядає рекретне співвідношення з такого виду. Так. Тобто ми розглядали, коли у вас n було степенем двійки, в даному випадку, так? Ну, у нас там було загальне, це b в степені якогось, так? Тобто тут, по-перше, частковий випадок, бо ми розглядаємо лише, коли ми задачу поділяємо навпіл, так, а не на b-частку. По-друге, основна теорема розглядала лише випадки, коли воно націло ділилось на кожному кроці, так? Або коли воно на кожному кроці, або донизу закруглювалося, або доверху, але не одночасно і туди, і туди. Так. Мабуть, доведення основної теореми можна і для цього випадку поширити. Я не буду стверджувати, що такого не можна зробити. От. Але тут поїм трошки в іншому. Подивіться, ми тут взагалі не апелюємо до аналізу складності певного алгоритму. Так, у нас нема дерева рекурсії. У нас є суто математичні формулювання. І фактично ця теорема не дає вам завершеної оцінки. Так? Тобто нема жодної асимптотики. Є лише вираз складності, ну, функції t через певну іншу функцію g, яку ще потрібно обов'язково окремо досліджувати. Але ця функція g визначається більш простими співвідношеннями, для яких існує вже математичний апарат, як їх розв'язував. Зараз приклад розглянемо, там трошки очевидно буде, але зато зрозуміло. Так, дивіться. Значить, якщо ми в нашому співвідношенні замінимо знак, то t буде не менше подрівня, а більше подрівня. Ну, то таким самим доведенням на двіточки можна показати, що t від n буде більше або дорівнювати така сама функція g, але тут буде логарифм заокруглений донизу. Якщо ж взяти там строгу рівність, функція t буде співпадати з функцією f велика, яку ми ввели під час доведення. То ми просто матимемо двосторонню оцінку. Тобто ми не будемо мати точне значення. У нас буде тут g від логарифму заокругленого донизу, а тут буде g від логарифму заокругленого догори. Це заокруглення до гори. То буде три. А це донизу, то буде два. Так? Якщо взяти від двійки, то воно буде два, що так, бо це вже є ціле число. Так? То це, ну, типа, це обичні дужки цілого числа, але ми, якщо до гори, то вибираємо до більшого. Ось це звичайні дужки цілого числа. От функція стеля підлога, так? Функція підлога, це звичайно класична ціла частина від числа, так? А це інший варіант, коли ти обираєш не найбільше, яке менше, а найменше, яке більше. Тобто в інший бік. Так от, у багатьох випадках з цього можна побудувати оцінку у вигляді тети. Ну, бо відмінність цих двох аргументів, ну, це на плюс одиничку, зазвичай. Так, якщо логарифм не цілий, то вони відрізняються на плюс одиничку. От. Для більшості функцій g це, ну, асимптотично не дає нічого. Але фіг його знає, що там було. Тобто тут ми знов-таки, тут ми не маємо асимптотичної оцінки, тут у нас оцінка конкретна. Так? Ну і друге, ми щойно це промовляв для Толіка, але зафіксуємо, так? Тобто для нас оцінювання функції t звелось до оцінювання функції g. А функція
функція G – це фактично лінійне неоднорідне рекурентне співвідношення. Воно фактично ось так виглядає. Ви рекурента глибини 1, так? Тобто ви апелюєте до попереднього значення, плюс ще є додаткова послідовність, яка збурює ці значення під час обчислу. Якби не було цих ашок, то воно б розв'язувалося класичним чином. Тут навіть простою підстановкою можна було б розв'язати. Оскільки ашки є, ну там є певні методи знаходження часткового розв'язку, який відповідає. Потім до цього часткового додаєте всі можливі розв'язки однорідного, одержуєте всі можливі розв'язки неоднорідного. Да? Так, ну давайте якийсь приклад. Так сказати, діфури. Це і є діфура. Ні, насправді. Я це промовляв. У вас другий семестр лінійної алгебри, у вас диференціальні рівняння, у вас теорія лінійних рекурентних співвідношень, це все одне й те саме. Це аналіз певних лінійних векторних просторів. Вони просто часткові реалізації цих лінійних векторних просторів. Тому там методи дуже схожі. Тому що насправді це той самий метод, виражений у різних термінах. Ну і все. Так, о. Беремо знову піднесення до степеня, в чому би ні. Значить, я наразі буду писати n велике, щоб підкреслювати, що то не є довжина вхідних даних. Так, бо в нас для піднесення до степені там складність обчислювалася не через довжину вхідних даних, а через довжину, ну, величину степені. От. Значить, що ми маємо? У нас складність. Значить, якщо у вас n дорівнює одиниці, ви не робите нічого. Так, бо тут просто a в степені 1, воно дорівнює a, то вертаєте n. N – це такий степінь. T – це у мене длина, то воно зможе. Котико, ну я щойно сказав, що наразі це буде складність не від довжини, а від аргументу. Якщо ти відкриєш першу лекцію, то там так само було. Складність Горнера ми обчислювали через значення n, а не через його довжину. Так, далі. Якщо у вас n більше за одиницю, то що ви робите? Ну, фактично, ви оберете перший біт або останній біт. Ну, нехай це буде останній біт, так? Ви обов'язково підносите до квадрату. Ви, можливо, множите два числа, якщо цей біт дорівнює одиничці, так? І викликаєте все те саме для числа n, скороченого на один біт. Тобто, фактично, поділеного на 2. Відповідно, у вас буде складність. От ті процедури, що залишилось, а тут ну, не більше, ніж 2 множення. З іншого боку, можна ж побудувати рисунку знизу. Ось це сама складність. Ну, знов таки, це 0, якщо n дорівнює 1, бо ви нічого там не робите. От. А під час побудови, ну, ви обов'язково будете підносити до квадрату. А множити може бути, а може не бути. Відповідно, це буде ось це. І плюс 1. Тобто ось це піднесення до квадрату, яке ви обов'язково робите. А з тут ще є множення, яке ви робите не обов'язково. Але ви робите не більше, ніж 2 операції на кожному кроці. От.
з'ясувати теорему, треба перейти до спрощених рекурентних співвідношень. Їх на слух буде два різних. Чи тут у нас буде G1 від K? Це буде в нас 0, якщо K дорівнює 0. І G-1 плюс 2, якщо K більше буде рівня 1. Питання, чому дорівнює G від K? Добре, чому дорівнює G від 1? G від 2, 4, а G від 3, 6. Я то прям повірю, так? Так, так тут одиничку напиши. Ну, методом підстановки і потім індукцію легко довести, що G від K рівні 2K. Бо ви на кожному кроці додаєте плюс 2, а тут, ну, переходите до попереднього значення. Ну, все. Не? Не? Ну, да. Добре. Тепер ось тут буде функція g2 від k. Це буде 0, якщо k дорівнює 0. Та g2 від k мінус 1 плюс 1. Не, не. Якщо k більше, то дорівнює 1. Чому дорівнює g2 від k? 2k мінус 1. Та відповідь мені подобається більше. Не наоборот. Ну, це видно, що... Кто-то тут інтересний. Це ж доволі правильно. Цікаві відповіді — це добре, а у нас цікаві правильні відповіді. Це, здається, на шоу Стівена Фрая. Він любить, ну, він запрошує якихось цікавих гостей, задає їм якісь питання. От. І роздає такі бали відповідей, не тільки якщо гость відповів правильно, але якщо він відповів дотепно. Відповідь дотепно, але неправильно. Можеш собі там плюс один бал від Стівена Фрая намалювати. Так, ну відповідно, оцінка для функції t. З одного боку, воно буде обмежено функцією g2. Від логарифму заокругленого донизу. Оскільки функція g2 вона тотожна, це просто буде логарифм заокругленого донизу. З іншого боку, воно буде обмежено функцією g1. Від логарифму заокругленого догори. Тобто це буде 2 від логарифму. Ну і власне бачимо, що ми одержали оцінки, які збігаються з тим, що ми перед цим обчислювали до схеми Горнера, так? Нижня складність, нижня границя складності не може бути менша за логарифм. Так. А в найгіршому випадку зробити не більше за 2 логарифму операції. Добре, Максим.